Короче, сучасна суперзірочка Сталюка М398, це після тисячника. Зараз спробую не показати кромку. Оце натягнутий заусенець. Видно майбутні місця сколів. Ну, коротше, тисячники. То як я і казав. Що? Ага, ось. Зараз ми. Опа. Оце треба все прибрати. Коротше, протяжечку. Зараз підлаштуємо мікроскоп. О. Сама кромочка. Кромочка бажає. Ні, залишає бажати кращого набагато. Тому ось на цьому базисі доводиться, ну, в принципі, багато працювати з контролем. Коли воно все зроблено, то далі йдеться вже, можна сказати, по накатаній. Ну, змінимо кут освітлення, да? Десь так підлаштуємо. Все ж таки відео інформативніше, ніж фото, бо на фото маленька ділянка, а тут можна загалом зацінити, що воно передбачається. Тобто тут тисячник, а потім відос зніму на Ніві Грінджой, на який я планую зачистити все це неподобство. Ну, десь так, а кінчик. Коротше, то довго тягнути, але саму уяву можна сказати. Ага, ось такий Я рахицький викидаю. кінчик. Спробуємо його зробити красивим. Навіть як це в макро, в мікро. Ну, подивимось, що вийде. Так, і загальний вид. Загальний вид ось такий. Це після тисячника. Кути збільшені чи зменшені? Кути зменшені, фаска зросла. Ну, але якщо це крута сталюка, то повинна ж тримати, ну, менші кути відповідно. Інакше для чого це все? Зубило ще краще тримає. Умовно, але яке задоволення.